Сьогодні в апараті районної ради з 18 працівників, затверджених в штатному розписі, залишилось 5, розповідає начальниця відділу організаційно-кадрової роботи Валентина Лещишина. За її словами, люди, які звільнились, не отримали навіть розрахунок. У зв'язку з тим, що вже більше півроку в нас немає прийнятого бюджету, нема фінансування, не виплачується заробітної плати, значна частина наших працівників вже звільнилася. Перейшли на інше місце роботи. Головна бухгалтерка апарату райради Оксана Волошановська говорить, з державного бюджету працівникам була передбачена субвенція в розмірі 1 мільйон 247 тисяч гривень на зарплатню. Комунальні підприємства у нас фінансуються по програмі, вони фінансуються по співфінансуванню з бюджетів наших ОТГ. В бюджетах ОТГ вони на даний рік були передбачені, але оскільки програми не прийняті, відповідно, вони і не фінансується. Тобто кошти є, але виплатити їх немає змоги. Директорка комунального підприємства «Об'єднаний трудовий архів» Хмельницького району Сніжана Водяна каже, територіальні громади передбачили кошти на їх фінансування. Кошти з громад є. Не прийнята програма, не було сесії, не відбулася сесія. Не прийнята програма, не прийнятий бюджет. За її словами, працівники через відсутність зарплатні змушені брати кредити на кілька місяців на прожиття. Зараз апарат райради підготував звернення до органів державної влади, аби повпливали на ситуацію з неприйняттям бюджету. Голова районної ради Олександр Чорнієвич говорить, востаннє депутати збирались на сесію 29 червня. Тоді її не відкрили, бо не набрали кворуму. Причиною неприйняття бюджету, який мали б ухвалити до кінця грудня 2021 року, Олександр Чорнієвич називає незадоволення політичних амбіцій окремих фракцій райради. До того велися перемовини з головами фракцій. Голови фракцій мали бажання зустрітися між собою і узгодити питання, які будуть виносити на порядок денний. Але, на жаль, ця зустріч постійно переноситься з тих чи інших причин. І до цього часу частина з голів фракцій не знайшли можливості сісти за стіл і узгодити ті питання, які будемо виносити на порядок денний. Голова районної ради Олександр Чорнієвич та працівники апарату вказали на політичні сили, через які, на їхню думку, блокується ухвалення районного бюджету. Це «Європейська солідарність», «Слуга народу» та «За майбутнє». Телефоном ми зв'язалися з головами фракцій Олександром Прокоповим, Сергієм Вавренчуком та Юрієм Мельником. Стосовно бюджету пересторог ніяких немає. Ми заявляли неодноразово голові, що ми готові зібратися, підтримати бюджетні питання, але з попереднім розглядом інших питань, які він включив до порядку денного, як завжди, він це все робить через коліно, не порадившись ні з ким. На сьогоднішній день голова районної ради робить багато помилок, тобто робить неправильні висновки в роботі, які на сьогоднішній день його стосуються, тобто він передає, допустимо, приміщення в оренду без рішення районної ради, одностайно приймає рішення, тому якби було прийнято рішення, що не підтримувати голову районної ради. Я перепрошую, я зараз не можу говорити, я знаходжуся в відрядженні. Я буду на наступній неділі. Давайте через неділю наберіть мене. Працівники апарату райради можуть отримати зарплатню із 1/12 бюджету минулого року, розповідає телефоном виконавчий директор Асоціації об'єднаних тергромад області Сергій Яцковський. Для того, щоб це фінансувати, потрібно подати керівництву районної ради, потрібно подати оцей кошторис 1/12 в органи казначейства, для того, щоб розблокувати фінансування. Голова районної ради Олександр Чорнієвич каже, з головами фракцій і надалі вестиме перемовини про ухвалення бюджету. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.